17 на 18 травня 44 року було масове виселення кримських татар з Криму, з нашої землі, да? Везли їх в Середню Азію. По-моєму, якщо точно пам'ятаю, десь 18 днів їх туди везли. Помирало дуже багато дітей, дуже багато стариків, які з голоду вони помирали там. Депортували там в Середній Азії, як там жилося? Жилося спочатку було дуже погано. Навіть хліба ніхто не давав. Приїхали татари, це зрадники родини, вони там всіх ріжуть, всіх вбивають там. Ну, потім якісь все пішло, і почали татари ставати на ноги. Потім 88-й рік, коли вже господин Горбачов зі своєю жінкою Раїсою Горбачовою, так кажемо, будемо казати, вони дали добро і спочатку почали їхати сюди люди вже. Вже почалось масове переселення кримських татар в Крим. Наших бабушек, дедушек депортировали в Крим, а ми вже родились з депортації. Вернулися вже в 90-х годах і бачите, як опять вийшло. Ми повинні були покинуть свій дом, уїхати, тому що ми не согласні с этой агрессией, с этой оккупацией. Мы не согласны с российской владой и не хотим жить в России. Идет очень большой тиск на крымско-татарский народ. Даже вот сегодняшний митинг, который проводился каждый год из года в год, запретили проводить митинг. И люди просто решили в джамы, это в мечетях, просто провести молебен. Я крымская татарка, я дочь степных полей, во мне течет ногайская кровь родины моей. Хоть многими годами народ мой был гоним, мы верность сохранили и все вернулись в Крым. За что же вы осуждаете татарский весь мой род? Забыли или не знаете, мы коренной народ. Не смейте говорить нам, не ваша тут земля, я крымская татарка, здесь родина моя.